10 постерів топ-моделей проти пляшки вина та спагетті-болоньєзи. Такі бажання у своїх райдерах зазначили зірки першого дня фестивалю Best City – Хьордс та Гуано Ейпс. Про намір Тео Хатчкрафта та Адама Андерсена бачити у своєму номері готелю найкрасивіших жінок України та світу ходили чутки у ЗМІ. А Сандра Насіч сама розповіла, що після концертів для відновлення сил наминає пасту. А про те, скільки джоулів на кілограм віддали публіці хедлайнери першого дня, дивіться у нашому черговому щоденнику. Пані та панове, зустрічайте! Мавп'яче лайно з Німеччини та британські збитки на кращому місці. Ми любимо приїжджати в Україну. У нас тут були чудові концерти. Перше, мені здається, ми мали концерт тут у 2010-му або 2011 році. Тоді було фантастично. Ми були у Києві, а потім ми отримали пропозицію приїхати на фестиваль. І для нас велика честь грати знову в Україні. Думаю, сьогодні буде гаряча ніч. Взяли, приїхали на Best City і таки підігріли публіку Сандра Насіч та хлопці з Гуано Ейпс. Гріють ночі з 94-го року. Але на 4 роки у 2005-му група розпалась. Проте вокалістка та автор текстів пісень Сандра Насіч сказала на Best City, що Гуано Ейпс їй як сім'я. Це коли ти знаходиш людей, які відчувають світ як ти. І мені здається, ми знайшли один одного давно. І дотепер залишаємось разом. Значить, так правильно. Але у сімейному колі музикантів не забула Сандра і свого хлопця. Повезе йому подарунок з Дніпропетровська. А гітарист Геннінг Рюманап не такий фартовий, як Сандра. Хотів було пройтися Дніпропетровськом, та от Вілкул з байкерами стали перешкодою. Можливо, вінок, що подарували гурту на прес-конференції, стане розрадою цій прикрості. Я намагався поїхати сьогодні до міста, але не зміг. Потрапив у пастку в колоні байкерів. А Тео Хатчкрафту та Адаму Андерсону не дісталося від журналістів і віночка. Прес-конференцію Хьордс не давали. Зате концерт був няшним.
Хлопцям 4 роки і грають те, що самі називають нуар-енбі. Єдине, що робить схожими концерти двох хедлайнерів першого дня Best City – це вивчене одне слово, що говорилось до слухачів. Такі різні Guano Apes та Hurts просто мусили зробити вечір першого дня Best City неповторним. Миті щасливого життя у кращому місті можна без кінця. Ви ж бачите, що один день у нас перетворився на два. І що далі від кінця фестивалю, тим більше спогадів із пам'яті випливає. Маєте час і натхнення на прогулянку нашою машиною часу? Заходьте на Вогник. Спеціальний проект програми «Культурне меню» продовжується. Тож я прощаюся до наступного щоденника. Бувайте!